Чи може різке схуднення призвести до зміни еластичності шкіри та потреби в корекції контурів тіла? Відповідь буде очевидною, що так. Коли пацієнти втрачають в короткі терміни велику вагу, в них втрачається еластичність шкіри, і вони можуть прийти за пластичною хірургією для того, щоб вирішити ці питання. Насправді, треба пам'ятати про те, що коли ми говоримо про проблему вираженого схуднення в короткі терміни, ми маємо пам'ятати про те, що першим ключовим моментом є, які в нас були вихідні показники, тобто наскільки була вираженою вага і наскільки виражено схуд пацієнт, коли прийшов до нас. Друге, це залежить від енної кількості факторів, які також можуть на це впливати. Наприклад, вік пацієнта, які власні властивості шкіри в цього пацієнта, наскільки він правильно худнув після операції і наскільки він підтримував якість своєї шкіри в період схуднення. Загалом, ми маємо пам'ятати про те, що коли пацієнт приходить саме за корекцією вже контурів тіла, він має бути в стабільній вазі. Тобто процес схуднення має зупинитися. Якщо пацієнт планує худнути далі, тоді варто почекати, коли вага застабілізується і не буде цих стрибків вверх-вниз, і вже безпосередньо займатися пластичною хірургією.